Я розбирав речі і знайшов нові тросики. Сьогодні я їх занямкаю, як той козлик капустку. Любий, Міч, це трусики твоєї дочки. Випускни! Як я тобі? Ти неперевершена. Колись вона вміщалась у мене на долоні. Кейла перетворюється на жінку, змирися з цим. О, чорт. О, а я її сюди шукала. We gonna light it up like it's Friday night. Тату, чого ти приїхав? Не пропущу ж я найважливішу подію твого життя. Yeah! Вручення атестату. Атестати – це для лузерів. Це перший день нашого дорослого життя. Я йду на випускний втрачати свою довбану цноту. Випускний. Це ідеально. Я за. Джулі забула закрити свій ноут. Ви що, шпигуєте за дітьми? В усіх емоджі є приховані значення. Знаю. Баклажани – це члени. У них якась домовленість із членами. А може вони кажуть, ти нічого такий, ти окей, чувак? В принципі, можливо. Що? Наші доньки не здатні думати тверезо. Обламаємо тих кобелів. Обламаємо. Сьогодні я планую зайнятися сексом. Нехай ніч несе нас. Ця ніч занесе нас у секс. Хай корабель наш розгорне вітрила. Твій корабель запливе у мою гавань. Вони тікають. Пуща ЗПВД. Уяви, що зробив би він Дізель. Коротше, «Форсаж» – абсолютно нереалістичний фільм. Це не документалка. Я вкурив. Заради дочки я готовий на все. Давай, хто більше вишлуктить. Без питань. Секундочку, а це наші? Щоб пити дупами. На рахунок три. У них є лагер і нефільтроване. Ясно, по барабану. Щоб я здохла. Здуріти, це подвійне проникнення. А та з копи! Копи! Срахо пиво! Ти командний гравець чи як? Я залив літр пива собі в сраку. Я командний гравець.